Ольга Медляк. Коли вечір стуляє повіки, обіймаючи ніжно за плечі, свою течею стишують ріки і красуються зорі над плесом. Ти в мені, ти зі мною, навіки, навіть в дні, коли так далеко, просто тиша – найкращі ліки від самотності і безсилля, від невтішних новин, розлуки. Зерна віри в собі посію, хай ростуть пелюстками і стеблами, зів'ють гнізда птахам надії. І більш не буде мене і без тебе нас серед цих непроглядних війн.